Прямому ефірі на каналі ТВ5 спеціальний випуск новин у студії Горбєлашев. Вітаю! Україна обирає місцеву владу. 25 жовтня на території Запорізької області всі 1104 виборчі дільниці розпочали свою роботу. Всі вони відкрилися вчасно о 8 годині ранку. Вимірювання температури, обов'язкові маски, перчатки, обробка рук і поверхонь, окремі кабінки для тих, хто має симптоми ГРВІ. Такі реалії виборів 2020. Попри побоювання, люди все ж прийшли, аби виконати свій громадянський обов'язок. Як відкривалося, одна з виборчих дільниць у Вознесенівському районі Запоріжжя бачила Марія Маракеля. 7:45 ранку біля 27-ї гімназії вже вишукувалася черга. Тут, на базі навчального закладу, працюють одразу дві виборчі дільниці. Традиційно першими віддати свій голос прийшли люди старшого віку. Мені треба від'їжджати, тому я раніше прийшла, щоб проголосувати і поїхати. Для пані Людмили участь у голосуванні – питання принципове. Ігнорувати вибори не можна, упевнена жінка. Повинен хтось керувати, допомагати нам, особливо пенсіонерам. Я вважаю, що люди повинні вибирати собі керівників. Як і належить, двері дільниці відчиняються рівно о 8. Щоправда, цього року у зв'язку з пандемією коронавірусу додалися обов'язкові процедури. На вході кожному виборцю насамперед вимірюють температуру. Люди заходять, я вмірюю температуру, предлагаю використовуватися антисептиком, якщо потрібна маска, вони беруть маску і приходять на участок. Виборці також можуть скористатися одноразовими перчатками. Задля безпеки на підлозі є розмітка, що вказує на дотримання соціальної дистанції. Біля кожного столу видачі бюлетенів може знаходитися одна людина. Приходять виборці, до речі, кожен зі своєю ручкою. Члени комісії, їх на дільниці 15, теж із засобами індивідуального захисту. Я думаю, цей рік буде достатньо складним, тому що, як бачите, аж 4 бюлетеня. Ну, будемо старатися. Работать нам довго, цілий день. Головне – привикнути і війти в режим. Кількість бюлетенів цього разу дійсно більше, ніж зазвичай. А отже, і визначаються з вибором запоріжці довше. Помоложе люди, 18-20 років, вони швидше зорієнтуються. Ну, хороше, напечатане хорошо, крупна фамілія, все нормально, клеточки розібрали, все нормально. Довго вони знаходяться у виборчих кабінках через те, що не зовсім зрозуміло, не зовсім вони розуміють, як правильно це зробити. Дехто, навіть жінка вийшла і піднесла таку думку про те, що вона неправильно заповнила свій бюлетень і, напевно, не впевнена вона в цьому, але все ж таки вважає, що вона проголосувала. Тут, на дільниці номер 230-990, пані Любов, як член виборчої комісії, працює не вперше. Каже, ситуація з карантином далася в знаки, бо зазвичай зранку виборці тут більш активні. Аби проявити свою громадянську позицію міг кожен, на дільниці облаштували окремі умови для людей з інвалідністю. Теж стосується й осіб, що мають симптоми респіраторних захворювань. Є окремі позначки, там є для тих, хто з температурою окремо, біля них стоїть окрема скринька. І далі для тих, хто з інвалідністю. Слава Богу, на сьогоднішній день таких у нас немає виборців. Щоправда, інколи там опиняються люди, які не готові довго чекати на вільну кабінку і хочуть якнайшвидше кинути бюлетені до скриньки. Фіксувати порушення мають спостерігачі, їх тут зареєстровано четверо. Усього ж на цій дільниці мають проголосувати 2038 виборців. У кожного свої очікування. Мене цікавить і настоящее, і будущее, і щоб я не оказався десь опять в якомусь, мягко говоря, в неудачном положении после выборов. У меня сформировано мнение, за год вполне сформировалось. Від місцевих виборів запоріжці чекають, як і завжди, позитивних змін і зрушень. З надією, що вони не за горами. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5. За добу до виборів по всій Україні настав день тиші. Поширювати агітацію було заборонено. Втім, запоріжцям активно нагадували про політику. Засилля бордів, галочки у кольорах партії, маніпуляційні нагадування навіть просто під стінами мерії чи біля будівлі поліції. Та за більшість цього покарати не вдасться. В Україні вже давно навчилися обходити виборчий кодекс у цьому питанні.
Якщо на зовні на матеріалах передвиборчої агітації, які розміщені на носіях зовнішньої реклами, не зазначено суб'єкта виборчого процесу, будь-то кандидата, будь-то політичної партії, немає призову до голосування, то це не є порушенням закону Виборчого кодексу. Це ми вважаємо порушенням міжнародних етичних стандартів. Познімати дрібну політичну агітацію звідусіль на будинках і мостах мали комунальні служби. Як бачимо, не впорались. Листівки і плакати конкретних кандидатів з фото і лозунгами лишились висіти. А це вже є адміністративним правопорушенням зі штрафом від 510 до 1360 гривень. Щоправда, і тут знайти винних не вдасться. Ось це ключовий момент, це хто має понести відповідальність, тому що така агітація, вона робиться так, що не було можливо встановити, хто саме її здійснив. Є проблема саме в ідентифікації, тобто ми не розуміємо, кого притягувати до відповідальності. Самі ці дії є складом адміністративного правопорушення, однак саме проблема в притягненні. А інший момент – це те, що навряд чи такі дії, вони фінансуються з виборчого фонду. Ну, щоб неможливо було встановити політсилу, яка здійснила організацію цих дій. А це є складом також окремого порушення. І офіційно на вечір суботи, за даними головного управління Нацполіції, в Запорізькій області було зафіксовано 27 викликів щодо порушення виборчого законодавства у день тиші. Серед основних видів найбільше зафіксовано випадків агітації на білбордах – 14, агітація на будівлях – 2, заклики голосувати за партію або кандидата – 2, агітація у ЗМІ – 2, агітація на автомобілях – 1. За всіма фактами проводяться перевірки і будуть прийняті рішення згідно чинного законодавства. Окрім цього, складені 2 адміністративні протоколи за порушення вимог статті «Порушення обмежень щодо ведення передвиборної агітації, агітації референдуму» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Право на помилку за всю партію можна, а тільки за кандидата – ні. Виборча логіка, як не зіпсувати бюлетені, якщо це сталося, що робити далі? Уважно подивіться відеоінструкцію, яку підготували мої колеги. Нові бюлетені. Ще раз нагадаємо, як їх правильно заповнювати. На цих виборах ми обираємо голову населеного пункту, депутатів місцевої, районної та обласної ради. 4 різних бюлетені, залежно від місця проживання. 3 з них нового зразка із відкритими списками. Це бюлетень, треба читати горизонтально. Ми дивимося, обираємо партію. Біля списку партії буде стояти 2 клітинки, в якій ми помічаємо партію. Це зазвичай, як ви це робили завжди, або там галочку, або там плюсик. Далі ми дивимося до списку партії і списку кандидатів, які зазначаються праворуч від цієї клітиночки другої. І в другій клітиночці ми вставляємо номер кандидата, якого ми хочемо підтримати. Написати цифру з нулем чи без нього – неважливо. Головне, аби позначка була зрозумілою і відповідала номеру, під яким знаходиться ваш кандидат. Якщо виборець обере тільки політичну партію, то цей бюлетен буде вважатися дійсним і голос врахується за політичну партію. Якщо виборець обере лише кандидата без позначки партії, то такий бюлетен буде вважатися недійсним. Якщо в бюлетені буде стояти більш ніж одна позначка за політичну партію, то бюлетень також буде вважатися недійсним. Не зарахується бюлетень, у якому обрано партію одну, а кандидата від іншої політсили. Недійсним вважатиметься і бюлетень без жодної позначки. Якщо ви випадково зіпсували свій бюлетень, його повинні замінити на новий. Але зробити це можна лише один раз. Треба звернутися до голови комісії з заявою про те, що виборець там помилково поставив не там позначку. Не поспішайте, обирайте уважно і наостанок ще раз перевірте, що все зробили правильно. Луїза Шубіна, Костянтин Рушко, ТВ5. ID-картка і паспорт-книжечка – так, електронний паспорт – ні. Головний документ на виборах – що треба знати, аби не втратити право голосу. Сьогодні міграційна служба працюватиме допізно, аби громадяни змогли отримати паспорти або виправити будь-які негаразди із ними. В
день голосування ви можете звернутись безпосередньо в територіальний підрозділ, де ви голосуєте, здійснити вклейку фотографії, це на протязі буквально 20 хвилин, повернутися на свою дільничну комісію і здійснити голосування. Якщо хтось загубив документи, то тут технічної можливості, на жаль, на протязі декількох годин виготовити документ, який виготовляє поліграф комбінат «Україна», да, в місті Київ, наразі неможливо. Тому треба перед виборами перевірити свої документи, перевірити їх дійсність, дати дії, вклейку фото, їх наявність і так далі. Кажуть, жодних проблем з голосуванням ані зі звичайним паспортом, ані з ID-карткою не буде. А от скористатися оцифрованою версією паспорту у додатку «Дія» скоріш за все не вийде. Для підтвердження дійсності цього документа у члена комісії повинен бути зчитувальний пристрій, який може зчитати і підтвердити, що це саме так. В такому разі так. Але, наскільки мені відомо, територіальні комісії, на жаль, не мають таких пристроїв, і тому, крім смартфона, треба взяти з собою реальну ID-картку для того, щоб абсолютно точно проголосувати. Станом на п'ятницю більше 1700 паспортів, які вже виготовили, чекали на власників. Я звертаюся до наших громадян, які замовили документи. Будь ласка, в неділю з 8 до 20, будь ласка, прийдіть в територіальні підрозділи, вони працюють, ви зможете отримати свої документи для того, щоб взяти участь в голосуванні. Як голосують у Запоріжжі, наші журналісти працюють по всьому місту. На черзі Комунарський район. Чи багато було людей у перші хвилини після відкриття дільниць? Та як організовано процес в умовах карантину, розкаже Валерій Калайтан. У школі номер 110, що у Комунарському районі Запоріжжя, розташовано одразу три виборчих дільниці. Ще до їх відкриття сюди почали приходити люди і займати чергу. Станом на 8 ранку тут було більше 20 жителів Запоріжжя. Від виборів чекають різного. Світлого будущего не жду. Це однозначно. Ні одна партія не дасть світлого будущего. Хоча б стабільності. Непонятно і неізвісно, що буде. По всім событиям. Вибори відбуваються в умовах карантину. На вході до дільниці людям вимірюють температуру. На столах є антисептики. Дільниця відкрилась вчасно, о 8 годині. Народ потроху заходить. Там у нас є засоби. Проходять, ми відкриваємо списки, дивимося у паспорт, звіряємо адресу і видаємо бюлетні. Для людей, які мають температуру, зокрема в цій виборчій дільниці організовано окремі кабінки та окремі урни для голосування. Їх не побачити важко, вони позначені червоним хрестом. Є у нас окрема кабінка з хрестом і урна. Там вони відмічають виборця свого і кидають у урну. Дотримання карантинних вимог – це не єдине нововведення поточних виборів. Виборці отримують одразу кілька бюлетенів. Утім, кажуть, нічого складного в цьому немає. Все легко і просто. Тільки якщо читати вмієш, якщо не вмієш, нічого не вийде. У нас все розвішано, як хто хоче, може почитати там у вестибюлі. А якщо когось щось хвилює і інтересує, ми тут розповідаємо. Нагадаємо, що виборчі дільниці працюватимуть до 20-ї години вечора. Я проголосував за те, щоб в Запоріжжі та Запорізькій області був наведений порядок. Звертаюся до всіх запоріжців обов'язково прийти на виборчі дільниці, взяти з собою ручку свою, взяти маску захисну і з дотриманням всіх карантинних вимог віддати свій голос за розвиток Запоріжжя. Валерій Калайтан, Ігор Бахіркін, ТВ5. У нас поліція області закликають громадян повідомляти про порушення, якщо ви стали їх свідком. Можна звернутися до голови комісії, офіційних спостерігачів або правоохоронців, що чергують на дільницях. Нас поліція нагадала правила, яких повинні дотримуватися виборці. На виборчій дільниці заборонено агітувати та поширювати політичну рекламу, передавати свій бюлетень іншим особам, отримувати виборчий бюлетень від інших осіб, крім членів виборчої комісії, робити зайві позначки у виборчому бюлетені, перебувати в кабінці для голосування зі сторонніми особами, пошкоджувати урни, голосувати більше одного разу.
Нагадуємо, виборчі дільниці будуть відкриті до 20-ї години. В студії працював Ігор Білошев. Наступний випуск дивіться о 15:00.